Гангстери з Кривого Рогу. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрила у місті угрупування, яке торгувало зброєю та боєприпасами. За інформацією слідства, двома місцевими жителями керували з Росії. Чоловік приводив до ладу стару зброю, яку отримував від спільників з інших областей України, а його співмешканка приймала кошти та замовлення та відправляла їх поштою. Для нелегального бізнесу створили сайт та купили приміщення. Під час проведення слідчо-оперативних дій правоохоронці вилучили у підозрюваних 50 одиниць зброї, бойові набої, глушники та спеціальне устаткування. Крім того, чорнові записи, поштові накладні, 15 тисяч доларів США, понад 34 тисячі гривень. Поліцейські провели 49 обшуків у Дніпропетровській, Харківській, Київській та Тернопільській областях. Підозрюваним за незаконне поводження зі зброєю може загрожувати до 7 років ув'язнення. Після проведення всіх необхідних процесуальних заходів буде вирішуватися питання щодо повідомлення про підозру і іншим учасникам злочинної групи.